Тетяна приїхала з Херсона, аби долучитися до акції нагадування про військовополонених та зниклих безвісти. Ми хочемо підтримувати завжди, це важливо, завжди говорити про полон важливо, тому ми разом з Миколаєвим підтримуємо всіх, підтримуємо вас. Це всі наші люди і це важливо говорити саме про полон, не забувати, тому що це дуже важливо. Щотижня акції «Не мовчи, полон вбиває» відвідує Наталія. Говорить, її син Дмитро потрапив у російський полон у квітні 2022 року. Він знаходиться в полоні. Вчора було 30 місяців. Обороняв Маріуполь. Стою, щоб помогли нам звільнити наших дітей. Треба додому повертати наших героїв. Вони захищали нас в місті Маріуполь, а ми стоїмо, щоб їх захистити. Вперше на акцію прийшов Андрій. Подібні заходи допомагають відчути єдність, каже хлопець. Єдність, коли ми об'єднані, ми підтримуємо одне одного, і це важливо. Тобто просто два слова – це важливо. Воно може дати розголос тому, що ми тут всі. Також підтримати військовополонених прийшла Каріна. Каже, виходить щотижня, аби підтримати шістьох своїх друзів, морпіхів та азовців, які нині у полоні. Я думаю, що зараз такий час, що ніхто не може бути осторонь цих подій. Зараз ці захисники, вони потребують нашої уваги, вони потребують нашої підтримки. Тому закликаю всіх ходити на акції, приймати участь і висловлювати свою громадянську позицію. Понад 3 тисячі військовослужбовців з Миколаївщини перебувають у російському полоні, розповідає співорганізаторка акції Оксана. Виходять люди, дівчатка, жінки, чоловіків багато виходять, з дітьми приходять, щоб довести суспільству, що потрібно повертати наших рідних додому, що нам дуже болить і ми хочемо їх бачити вдома живими, треба їх повертати. Тому треба не мовчати, а об'єднатися, говорити, повідомляти. Акція нагадування тривала годину. До участі долучилися 185 людей, говорить інспекторка сектору превентивної комунікації Алла Ткаченко. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.